Розумієте, з 19-го року Україна живе в рамках нових правил акредитації. Це доволі болісно сприймалось багатьма, і це не завжди є зрозуміло. Очевидно, що пройшло з 19-го року доволі багато часу. Але якась частина просунулася, якась частина не дуже просунулася. І от ми вирішили за проханням ректора Полтавського національного аграрного університету пана Галича і за проханням ректора Полтавського університету економіки і торгівлі пана Нестулі провести спеціальний тренінг для всіх тих, хто займається акредитацією. Акредитацією займаються сьогодні всі. І от ми хочемо і тих, хто гарантує і створює нові програми, і тих, хто відозмінює ті програми, які існують, і тих, хто є організаторами всього цього процесу. Ми вирішили для всіх цих людей запропонувати, скажімо, інформацію, а саме головне, не лише інформацію, а показати їм кращі практики того, як це роблять в різних куточках України. І сьогодні тут є люди з Києва, зі Львова, з Дніпра, з колись Донецька, Бердянська. І от через всіх цих людей, їх практики ми даємо зрозуміти, як це потрібно робити.